Доброго дня, шановні друзі! Не так давно я зняла відео, що 4 січня буду садити тюльпани. Та я саджу 5-го, але не на вулиці, бачите? Ті тюльпанчики, які ми взяли, взагалі по 20 центів вони були, а крокуси по 13, мабуть. Ось гарно. Та я думаю, вийшла на вулицю, а там так сиро, прохолодно. Погоду передають, що буде мінус. А тюльпани вкорінюються 2-3 тижні при температурі 5-10 градусів тепла. То я думаю, ну що ж, вони не встигнуть укорінитися, перемерзнуть. Шкода мені стало. Тому земля була, бачите, ми заносили для розсади, щоб була земля у підвальному приміщенні будинку, бейсмент. То я буду отак от щільненько укладати. У мене земля є, я їх присиплю. Тут вони вкоріняться за 2-3 тижні, може випаде сніг, і я їх винесу, прикопаю снігу, і хай тоді там уже собі сидять. Тому що вони зараз тут захочуть рости, якщо їх не стримати. А так потримаємо їх трошечки, як кажуть, дамо стоп, щоб були гарні, квітували. О, то я ось тут, бачите, посадила, а ось це 5 штучок тюльпанчиків, а потім посажу крокуси. Ось у мене тут є і крокуси такі маленькі. Я засиплю землею тюльпани і зверху положу крокуси, так як вони маленькі, цибулинки. І їх треба мільчіше садити. І крокуси раніше відцвітають, так що одно одному не буде заважати. А так от сюди, отак, я думаю, 3, якщо хватить мені ці кашпо. Добре, а ні, то у мене ще є ось отакі. Є таких 2 відерця, є ще там відро таке. Ось. Так що в теплі, в добрі буду садити тут, а потім винесу. Так що всього вам найкращого, бувайте здорові, святкуйте здоров'я.